Дорогі друзі, українці, під час Великодніх свят багато міст України піддалися обстрілам окупантів. Одеса, Львівська та Вінницька область, Дніпро, Запоріжжя та інші населені пункти по всій Україні. На превеликий жаль, є жертви серед мирного населення. Для російських покидьків немає нічого святого. Світла пам'ять кожного із загиблих. Зараз усі ми маємо об'єднатися задля вирішення першочергового завдання – деблокувати наш Маріуполь. Наші воїни зараз роблять надлюдський подвиг. Те, що зараз переживають вони, не підлягає жодним рамкам чи поняттям. Вони ціною власних життів та здоров'я намагаються зберегти мирних жителів, що стали заручниками звірської окупації міста рашистами. Дякую кожному герою. Саме ви даєте змогу українській армії перегрупувати свої сили задля зміцнення позицій на сході. Наша команда щодня знаходиться на зв'язку з бійцями-азовцями. Ніхто й не думає відступати від оборони. Не вірте жодним фейкам рашистів. Я звертаюся до усіх наших міжнародних партнерів. Ситуація в Маріуполі кричуща. Ми потребуємо ще більшої підтримки, ще сильнішої допомоги задля звільнення мирних жителів та українських бійців. Ворог хоче голодної смерті кожного українця. Проте ми ніколи не дамо цьому статися. Світова спільнота має нарешті конкретними кроками, а не деклараціями, втрутитися в явний геноцид проти українського народу, що відбувається на нашій землі у 21 столітті. Уся Україна молиться за наших хоробрих воїнів, наших героїв, що цілодобово продовжують захищати наші землі від брудних рук рашистів. Зараз особливо важливо зберегти усю волю та силу в кулак. Збройні сили України, тероборона, волонтери, медики – всі працюють як одна велика команда з однією спільною метою. А мета лише одна – звільнити нашу святу землю від окупантів. Ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні і смерть ворогам!